Це Юлія Гріс. Каже, вирішила стати рабинкою у 18 років. Наразі жінка працює в Одеській общині прогресивного юдаїзму Шират Хаям. Мій равін ортодоксальний, от такій шляпі з бородою, сказав: Юля, ти дуже мудра дівчинка, ти можеш бути даже, комплімент, жіною равіна. Я сказала: як? Я змогу стати равіном сама. И на тот период времени я уже знала, что существует реформистский иудаизм, который позволяет и женщине быть раввином, и стоит на принципах гендерного равенства. Люди, которые приходят, остаются в общине, они чувствуют уют и комфорт. Они не чувствуют разницы, была бы у меня борода, либо не было. Юлія відкрила виставку жіночих кіп, які виготовила власноруч. Каже, за 10 років створила 200 таких, і у кожної своє призначення. Наприклад, ця кіпа – весільна, а ця – бухара – пам'ятка Юлії про її сімейну історію. С каждым годом, с каждой кипой мое умение растет, мое понимание растет, потому что это не столько хобби, сколько моя женская реформистская сублимация. Есть кипы, которые живут в Америке, в Южной Америке, в Бразилии, в Австралии. По всему миру они живут, и каждая кипа имеет свое название. В этом названии отражен определенный еврейский смысл. Иногда название складывается из цветов, из настроения, из событий, из приближающихся праздников. Цій торі понад 100 років. Її вивезли з України на початку 20-го століття, каже Юлія. Наразі рукопис повернули та читають його тричі на тиждень під час карантину онлайн, як і всі заходи общини. Ми готувалися к празднику Песах, ми розвозили мацу по всім членам общини. Люди зустрічали мене з мацою, як будто я повернулася з фронту. Тобто настільки була така жажда зустрічі. Нам вдалося перевести всі наші програми онлайн, і дитячі програми, немножко облегчили життя батькам. Юлія каже, община запрацює в офлайн-режимі після того, як Україна офіційно вийде з карантину. Христина Шкрябіна, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса.